Сильна злива стала причиною підтоплення двору будинку номер 12 по проспекту Григорівського десанту. Жителі скаржаться, що зливова каналізація часто не може впоратися з потоком води через вузький діаметр труби. Мешканці переживають, що з переходом на ОСББ ця проблема залишиться невирішеною. Чітко видно. Микола Миколаєвич демонструє нашій знімальній групі наслідки зливи у дворі дому номер 12 по проспекту Григорівського десанту. Під час дощу вода збирається біля трьох під'їздів. Зливова каналізація не може впоратися з таким потоком, і брудна вода потрапляє у підвал. Просто-напросто у нас не справляється каналізація сливневая. И вся водичка, которая, как говорят, не прошла по этой канализации, попадает нам в подвал под здание. Естественно, там тараканы, вонь, ну, наверное, куча микробов. Жители будинку розповідають, що калючі у їх дворі створюються майже після кожного дощу. Ми приїхали тільки що, от там по косточці шли в свій під'їзд, вода стоїть аж туди до цього. Кожен раз, коли проходять сильні обильні дощі, тут постійно йде затоплення, ливневка не справляється, а якщо не справляється, то забивається мусором і образовуються тут лужи, які потім постійно починають течь в під'їзд, а з під'їзду в підвал. Це раз під'їзд, два і три під'їзд, ті, які знаходяться в самій нижній точці. У МЖКЦ визнають, проблема з діаметром труби у зливовій каналізації є. На сьогоднішній день ми прийняли рішення, що дополнительно промоємо ще раз, хоча ми вже промивали і замилитися сильно не могло воно. Ще раз промоємо ливневу систему цього дому, во дворі цього дому. І, мабуть, будемо готувати запрос на бюджетне фінансування з тим, щоб увеличити діаметр, тому що дійсно в хороший ливень дуже проблемний дом. Жителі кажуть, що у зв'язку з переходом на ОСББ проблеми будинку їм доведеться вирішувати самостійно, у тому числі і зі зливовою каналізацією. СМД, давайте, делайте это, делайте это, делайте крышу, делайте. Ну, а откуда? Здесь самый старый дом. Большинство все пенсионеры проживают. Ну, редко кто там детям, дети пришли и так далее. Но дети считают, что это не их дом. Вот, поэтому что? Хотят на пенсионерах все это возложить и сказать, а вы самостоятельнее, вы давайте, делайте, вы захотели, вот и делайте. За что делать? Водночас у МЖКЦ пояснили, що зливова каналізація залишатиметься на балансі комунального підприємства. Тому реконструкцію МЖКЦ планує провести після того, як з міського бюджету будуть виділені кошти.